Помагай. У нас Ема на районі, подивіться на мене. Качока. Оселедиться. Вже поснідали, зараз збираємося виходити. Покажу вам, що ми беремо з собою. Ось таке зібрали. Це такі якісь м'які бутилки. Типу, коли ми воду вип'ємо, і вона просто вже змакається і не буде місця займати. Кабаноси, 2 яблука, 2 банани, 6 бутербродів взяли з шинкою та сиром, чорний чай в термосі і трохи фісташок у нас залишилось. Покажу вам зараз трошки квартири. Почнемо з прихожої. Така невелика прихожка. Ось. Це наша веранда. Тут можна посидіти. Правда, тут немає гриля, але такий двір. Дуже непогано, дуже подобається. У нас свій особистий вхід. Повноцінний апартамент. Круто. І недорого. Тут у нас кухня. Є абсолютно все. Витяжка, плита, мікрохвильовка, чайник, холодильник, є все. Є телевізор, яким ми не будемо пользуватися, навіть є другий над ліжком, яким ми теж не будемо користуватися. Але він якби є, мабуть, для когось це може бути важливо. Ведмежата по всій хаті бігають. Юна, помагай. Добре. Така ванна кімната у нас. Непогано, багато місця на все, дуже чисто, хороша квартира, працює витяжка, все як треба. Вирушаємо. Так, і там знімати. Але ми можемо. Початок з доліни Кощелівської, потім друга зупинка Кшишаніця. Це буде найвища точка сьогоднішнього дня, 2121 метр. Потім Каспровий Вєж, доліна Гонченіцова, кінець Кужніці, це вже в Закопане, ми вернемось пішки. І пішки дійдемо додому. Такий шлях сьогодні. Купа людей, подивіться туди далі, де світить сонце, там просто натовп. Симпатично, такий тут вхід. Прям як гірські ворота виглядає, дуже прикольно. Справа гори, зліва гори, а тут такий шлях в низині. Така скала гарна. Ого, диви. Печера. Червона вішка ми йдемо. Я не знаю, куди ми йдемо, але перший вказівник. Ми йдемо в цю сторону. Така розвилка. Ого! Ого. Там тільки що кое-що було. Ми вже пройшли 1 кілометр за 15 хвилин. Осталось ще 19. Але що ми зрозуміли, головне, тому що дощі в горах дуже часто йдуть. І вони можуть внезапно з'явитися, навіть якщо немає в прогнозі. Тому обов'язково перевіряйте своє взуття, чи воно не скользить на мокрому камінні. Тому що ваша подорож закінчиться на тому, як тільки ви зайдете в гори і піде дощ. Зацініть вид. Але все одно на відео по-іншому. В житті воно таке громадне, так далеко знаходиться. Такий спуск. Не знаю, скільки ми вже піднялись, але весь час. Підйом, підйом і підйом, підйом. Я вам вже казав, показував наш шлях. Перша наша зупинка, це буде найвища точка наша за сьогодні. Це буде вершина гори.
Тому ось так. Але потім весь шлях вже буде просто спуск. Так що буде чил. Добре, що ми цього разу на 4 повних дні поїхали. То я думаю, нам гір буде по горло. Гір буде по горло нам цього разу. Хоча не знаю. Коли ти в відпустці, тобі завжди мало. Завжди мало. Буквально 20 метрів і все в тумані. Все у хмарах. Там згори, знизу ні. Зацініть. Хмари. Прям пливуть. Як пар. Як дим. Вийшли на якісь камні, типу імпровізований туалет. Ось там. Там всі ходять. Ми не будемо. Диви, як темно, капець. Накриває, все гірше і гірше. Я не сказав би, що гірше і гірше, це дуже гарно, мені подобається, але... Дуже різкі ступеньки, дуже високі. Допомагає Юні. Як обізяна у відео. Тягну за руку на кожному підйомі. Вже нічого не видно. Навкруги взагалі. Ми повністю в хмарах. Ми пройшли всього 4 кілометри десь. Ну ніфіга собі. 365. Ну 3 під гору саме ми йдемо. 576 поверхів. Вже пройшли? Да. 576 поверхів? Да, Не може бути. може. Ти уявляєш, скільки це? Це Ну. кілометр вгору. Ну так, Ми не пройшли кілометр вгору. пройшли. Не може бути такого. Чого не може бути? Ну тому що Ми ж весь час вгору йдемо. кілометр вгору. Ти Да. уявляєш, скільки це? Ми Ну і прийшли що? в сумі 3. І кілометр вгору, ти що, Ну так смієшся? додаток рахую. Ні. Да. В кращому випадку 100. І ми розібралися. Це не 570 поверхів, це було 570 метрів угору. Це приблизна, я думаю, цифра, тому що не може бути стільки. Ми не могли піднятися 570 метрів. Тільки якщо з Закопаного рахувати, ймовірно. Ні. Ми ж опускались, трошки піднімались. Нарешті сонце з'явилося. Хмари розступилися. Не знаю, чи надовго. Сподіваюся, на вершині теж буде без хмар. Хоч побачимо, що навкруги. Краєвиди змінились. Ліса закінчилися. Тільки невисока посадка якась. А там взагалі голі, гори. В плані, що травичка тільки. Але дуже гарно. Масштаби ці нереальні. Дивіться, які розділення. Хмара надходить на нас. Зараз накриє повністю. Тут сонце і прям спекотно підпікає. А там знизу, коли ми були в хмарах, то було прохолодно. Навіть не знаю, що краще. Але види тут здуріти. Правда, я вже звик трохи до них. Чесно, в мене вже немає вже такого захвату, як перші рази. Вже 5-й раз в горах. Хотілося б подивитися якісь інші гори, наприклад. По Альпах погуляти хотів би. Ми були в Швейцарії, але по горах так особливо прям не гуляли. По холмах невисоких тільки. Czyli za 25 minut. Що ми пройшли вже 850 метрів в висоту. Нам залишилось всього 250 метрів пройти. Передаю привіт своїй вчительці англійської мови Світлані. Степ бай степ. Тут сильний вітер, сподіваюсь, ви мене взагалі чуєте. Зараз на такому хребті стоїмо.
Тут гори, багато гір, високі гори, вищі, ніж ми навіть зараз стоїмо. І тут. Оце прям така скалиста, гарна. Я вам показував цю скалисту гору з іншої сторони. Там воно зараз за хмарами, нічого не видно, але дивіться вниз, різкий обрив і прям кам'янистий такий. Літіш, зразу до побачення. Хмари трохи розійшлися, щоб видно, що там. Супер. Пока рілі. У нас тут маккофе. Ми купили в Best Market. Будемо пити бутерброди, кабаноси, кола без цукру і без кофеїну. Перепікають. Ну, кажи емоції свої походу. Ну, це він ще не закінчився, це тільки половина. Це тільки перша точка наша. Ну, це перша точка, але по суті половина. Ми пройшли скільки? 8 км. І це самий важкий, ну це підйом, самий важкий в цьому поході. Ми пройшли майже 7 кілометрів. Майже 7. Мгм. Ну. Але Було це дуже буквально весь важко. час вгору ми йшли. Чуть не вмерла. 1100 метрів ми вгору пройшли. Кілометр 100, офігеть. Достіження. Ну так, да, це наша ачівка. Ми так високо не були з Юною ні разу. Клас. Видно по наших лицях, що ми довольні чи ні? Не так знімати. Видно? В центрі гір зараз знаходимось, просто з усіх сторін все видно. Прикольна вершина. Я не була до такого готова. Ми вже на половині дороги на Каспровий Вір, але ще досить далеко. Ще, мабуть, година 10, я думаю. Кажу, прикольна трава, дуже гарна. Хочеться, прям є таке бажання в ній повалятися. Прямо так згори Ні, і вниз. ні, згори ні, але... В кінці кінців піднялися на Каспровий Вір, але Юні вже дуже важко, коли вона проситься поїхати фунікульором, але наскільки ми бачимо, вони походу вже не працюють. Мама, спущу. Я не бачу тут. Але ще побачимо. Зараз відпочинемо, поїмо, якщо можна щось купити. Якщо ні, то своє поїмо і будемо думати. Прикольно. Багато людей, всі їдять. Юна на останніх силах сюди дійшла. Ми, мабуть, все-таки, будемо їхати фунікульором назад. Він до 9 працює.
Юна вже просто не може, то а на халу цього йдемо або наступного разу, або не підемо взагалі. І все. Мені в принципі все одно на неї. Просто шкода, що ми покидаємо шлях. Але ладно. Так, показуємо, що ми взяли. Взяли 2 лимонади. У мене теж. У Юни картопля. Трошки картоплі фрі, якась котлета і овочі. Я взяв окорочка, 1 голубець, теж картоплі трохи. І як це з яблуком називається? Шарлотка. І шарлотка нам на двох. І вартість цього всього 147 злотих. Ну, трохи дороговато, але в принципі не так погано. Так? Що там? Що ми пройшли? От стільки ми сьогодні пройшли, 7,50 годин, 13 кілометрів і 1700 майже метрів горами піднялися сьогодні. Можна сказати, біля 600 поверхів горами піднялися сьогодні. Їсти хочеться нереально. Дивіться, який вид з вікна. На якісь озера, до речі, там вон зліва озеро. Ми як приходимо, вон там справа озеро. Я не знаю, що це за озеро. Чи може бути це морське око? Треба добре подивитися і зрозуміти. Найсмачніше з того, що тут було, це шарлотка. І коштує всього 18 злотих з усього. Ну так, да, непогано. А лимонад якийсь кислючий. Ні, ну лимонад і має бути кислим, він з лимоном, а він лимонний. Все-таки купили квитки. Вийшло 270 злотих в одну сторону. Захід сонця так прикольно виглядає на горах там. Сюди ми тулим додому. Кілометр від вокзалу нам треба пройти пішки. Гарно. Ти накупила собі морозиво. Там каса. Йдемо. Всім доброго ранку. Це наступний день, тобто другий день нашого походу. Сьогодні ми хочемо закінчити шлях, який ми не закінчили перший день. І ми приїхали до Кужніця. Це власне там, де ми закінчили попередній похід. І зараз йдемо на халу Гончаніцову, а потім йдемо на озеро Чарний став Гончаніцовий. Я вам його показував зверху з Каспрового Вєрта. Через вікна його можна було там побачити. Так що все вам покажемо. Поки що нічого цікавого. Побачимо, що буде на халі Гончаніцовий. Ми вже півшляху пройшли. Там буде теж схроніська, можна буде поїсти, сходити в туалет. Подивимося. Скоріше за все, там не будемо їсти. Можливо, коли будемо повертатися. Але теж не певний, бо набрали повний рюкзак їжі. І треба її теж їсти. От. Продовжимо шлях. Я думала, буде набагато легше. Ось зараз такий підйом вгору. Піднімемо. Треба думати, що буде набагато важче. Тоді буде легше. Тебе видять. Hej! Залишилося півгодини до халі Гончаніцової.
Дорога взагалі не важка. Йдемо потихеньку. Все норм поки що. Навіть не спекотно сьогодні з довгим рукавом ковті, але в принципі норм. Кому як? Як все мокре ще. Тому як? Ми вже доходимо до одної з наших цілей. Долина з квітами. Людей нереальна кількість, просто кошмар. Там просто ззаду, там де ми входили, там взагалі дурдом. Стовпотворення таке. Подивись. Доставу півгодини йти. Ось там Каспровий верх. Це ми там вчора були. Я вже щасливіша трошки, вже легше. Нема підйому. Ну, звісно. Йдемо на чорний став, подивимося. І тут схронісько знизу, зараз зайдемо. На мосту там. До скільки ми сюди дійшли? Час 40. Нормально. Ну тут людей ще більше. Ось таке схронісько. Стояли до туалети, не знаю, минут 30. Я хоча б попану. Нікому не раджу сюди приходити, це якийсь просто дурдом. Я ще такого не бачу в горах, реально. Це, мабуть, просто самий такий легкий шлях, який в принципі є тут в Татрах. Ну, окрім морського боку. Там найбільше. Там менше людей. Там менше будинок навіть, там менше людей. Я там такого ніколи не бачив, там в туалет завжди можна потрапити. Тут треба відстояти півгодини в черзі, щоб потрапити в туалет. Таке перший раз бачу. Мячеслав. Доцініть озеро. Вчора я якраз сказав, що якось в горах не вистачає цього озера, да? Тобто в перший день походу. От не вистачало озера. Але тут нарешті тепер хватить. Тут прямо так багато борубків. Все в ній. Угу. Все в ягодах повністю. Знову скажу, шкода, що не можна в них купатись. Але якщо було б можна, такої води б не було, звісно. Тому ні сюди б ніхто не ходив. Тільки місцеві. Подивіться, чого ми вирішили все-таки йти звідти. А тут нікого. Сіла на такому місці. Тут ще так каміння прямо в озеро уходить. Я кажу, їм давай фотки поробимо. Але не знаємо, чи тут можна робити. Чи можна туди виходити. Ми ще взяли з собою налисника з сиром, да? Угу. З сиром. Будемо зараз їсти. У нас є чай у термосі. Так що супер. Відпочиваємо, їмо і шуруємо назад. Да. Зацініть наші млинці.
Ми просто насолоджуємося, сидимо. Юна мерзне в кофті, у лосінах. Гарне місце. І людей зовсім немає. Далеко просто. А ну стій.